Однопартійці Терези Мей готують другий референдум щодо Брекзиту таємно від прем'єрки. За даними видання Sunday Times, консерватор Девід Лідінгтон вже провів переговори з депутатами лейбористської партії, намагаючись створити міжпартійну коаліцію для нового голосування. Сама прем'єр-міністр вже неодноразово висловлювалася проти цієї ідеї. На її думку, повторне волевиявлення стосовно Брекзиту заподіє, цитую, непоправної шкоди політиці британського уряду.